Від таких новин в українців настрій покращився. Інформаційна вибухова хвиля дійшла й до столиці. З киянами вже поспілкувалася наша Софія Норенко. Вона на зв'язку зі студією. Софія, то що кажуть містяни і як реагують на інцидент? Ані, прекрасний ранок сьогодні для українців, оскільки прокинулися ми всі і побачили ось ці чудові новини про бавовну на Кримському мосту. Особисто мій ранок розпочався із фрази «Кохана, прокидайся, Кримський міст знову палає». І я рахую, що в цій фразі ось бездоганно все. Тож вирішили ми поспілкуватися сьогодні із киянами та гостями столиці, що вони думають з цього приводу і також, щоб вони так побажали в такий визначний для Росії вже день, що як от які їхні побажання були для них, давайте послухаємо. Я думаю, що вони невдачно покурили. Паління – це дуже пагубна привичка. Щоб вони всі друженько покурили там, де не треба. Щоб всі їх ремонтні групи і бригади відмовились ремонтувати міст, і він так і залишився. Це на камеру може не можна казати. Щоб здохли вони всі. Дуже, як на мене, вичерпні відповіді були у киян чи їхніх гостей. А і попри те, що поки що СБУ, ГУР та інші військові підрозділи так дуже обережно коментують цю ситуацію, та все-таки, як бачимо, українцям це настрій підняло. І також ми всі сподіваємося, що кожна така новина про бавовну в тимчасово окупованих територіях України, вона наближає нашу перемогу. Тож будемо і далі продовжувати вірити в Збройні Сили, підтримувати їх. Не забудьте сьогодні і на радісних емоціях закинути донати і допомогти. І маю до тебе запитання, Аню, наостанок. Як ти відреагувала на цю новину і що б ти хотіла побажати ось в такий день кримської бавовни? Я в прямому ефірі не можу, Софійко, побажати те, що я хотіла би побажати, але подумки, ти розумієш, про що я говорю. Я насправді в цій ситуації сприйняла цю новину так з холодним розумом. Так мене навчив військовий експерт, є такий Петро Черник. Так от він завжди говорить, давайте все так спокійно і стримано сприймати. Оце, власне, історія сьогодні про мене. Дякую дуже. Софія Норенко була з нами на зв'язку і почули ми, що думають кияни з приводу вибухів, які пролунали на Кримському мосту сьогодні вночі. Волонтери з Херсону, дядя Гриша, який без обох ніг, пересуваючись на візочку, збирає мільйони гривень на допомогу військовим, приїхав підтримати поранених воїнів в одну із лікарень Дніпра. Волонтером став ще 2014 року. Відтоді виконує бажання бійців, закуповує старлінки і необхідне на полі бою приладдя. Про те, як зустрічали 76-річного волонтера поранені бійці, дивіться далі. Він просить, аби його називали просто дядя Гриша. Каже, офіціози не любить, адже він звичайний житель Херсонщини. У радянські часи служив десантником, потім працював будівельником, але через травму на пенсію вийшов за інвалідністю. І вже майже 30 років пересувається у візку. Однак, коли ворог у 2014 році вдерся на схід, дядя Гриша почав волонтерити. Підтримує бійців не лише зібраними коштами, а й особисто. Я хочу підтримати їх і своїм наочним прикладом показати, що життя не закінчується на цьому і можна жити і продовжувати працювати. Головне, щоб вони не втрачали надії і жили своїм звичайним життям. Дядя Гриша радіє можливості особисто зустрічатися з пораненими бійцями та підтримувати їх. Триматися і не впадати ні в які алкоголізм, наркоманію і так далі, підтримувати себе. Навідав дядя Гриша Олексія. Боєць отримав поранення у спину, коли вивозив загиблого побратима з поля бою. Поруч із пораненим – дружина та донечка, якій ось-ось виповниться рік. Це ваша дружина. Доброго дня. Боже, дайте його особливість. Всього вам самого найкращого. І вам. Боже. Дружина Катерина згадує, пережила найстрашніші в житті часи, коли Олексій пішов на фронт, а згодом був поранений. Проте вірить, що чоловік повернеться до повноцінного активного життя. Ждала, надіялася, вірила, що він вернеться додому, живий, невредимий. Судьба так сталася, що тепер чекаємо, що він підніметься і будемо разом всі бігати на велосипедах, кататися, в морі плавати.
Ну, тепер залишилося немножко подождати, і буде все добре у нас. У лікарні переконані, бойовий дух та мотивація – складові швидшого одужання та реабілітації військових. Дядя Гриша і хлопці, які були втраченими кінцівками сьогодні, і важко поранені, які пройшли десятки вже операцій в нашій лікарні, вони хочуть бути сильними. І це нас тішить, тому що Україна – це сама сильна сьогодні країна, яка видержує таку важку війну. І ми бачимо її наслідки, які, на жаль, вже повернути не можна, але з ними можна жити далі. У 76 років дядя Гриша відчуває, що потрібне суспільство. Від початку бойових дій на Сході, просто присуваючись візочком вулицями українських міст із пластиковим відерцем, самотужки зібрав понад 4,5 мільйони гривень і все у допомогу українським захисникам. Волонтер згадує, коли півроку жив в окупації в Херсоні, йому жертвували гроші навіть ворожі солдати, не здогадуючись, на що він збирає кошти. Дядя Гриша каже, найсильнішою мотивацією останні роки для нього була кохана, але вона залишила цей світ. Тепер живе заради допомоги бійцям ЗСУ і перемоги. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, П'ятий канал. У бомбосховищі Херсонського драмтеатру вирує творче життя. Там облаштували дитячий простір. Малеча може поспілкуватися, подивитися мультики, взяти участь у майстер-класах. Що про це думають батьки та чи подобається дітям, розкаже Валентина Федорчук. Семирічна Мілена через війну змушена переважно бавитися одна. Скаржиться, майже всі друзі поїхали з міста. Тож дівчинка з радістю приходить на майстер-клас до театру, бо тут потоваришувала з іншими дітьми та навчилася нового. Ми нікуди не ходимо, тільки раз я до дідусі йду гуляти. Много друзів роз'їхалися, там з одним поссорились, один уїхав. Коротше, всі роз'їхались. Я здесь робила, ну, кота, щось із бісера, там бабочки були, цвіти, коли я в перший раз прийшла. Я сказала, мама, а коли ми ще поїдемо? Найстарший учасник майстер-класу, 15-річний Андрій, каже, тут почувається комфортно та безпечно. Хлопець радіє можливості, бодай, ненадовго відволіктися від реалій прифронтового міста. Ходжу я вже третій раз, бо не було майстер-класів в Херсоні, ну, як я знаю. І тільки зараз знайшов. А для мене цінність аплікації, ну, цієї роботи в тому, що я можу щось робити. Сидіти у чотирьох стінах не дуже весело, а тут хоч щось ти робиш своїми руками. Мама хлопчика Тетяна і сама завжди охоче долучається до майстер-класів. Жінка каже, такі заходи вкрай важливі для дітей, адже напружена ситуація в місті позначається на їхньому емоційному стані. Тому що дійсно, якщо так пройдеться по вулицях, то нікого немає. Але якщо такі заходи створювати, то ти бачиш, що дуже багато діток, які не виїжджали, дуже багато хто повернувся додому. І такі заходи, вони край необхідні, тому що вони сидять по домівках і ніде зовсім де зібратися. Раніше ж можна хоч на річку вийти, зараз то вже не можна. Катерина – волонтерка групи. Розповідає, попит на таке дозвілля чималий. Група з 15 учасників набирається досить швидко. Дітки в нас дуже різні. В нас приходили дітки від 4 років до 15, тобто це вже підлітки. Навіть батьки долучаються до майстер-класів і разом з дітьми теж щось творять. Дітки в нас, ну, я бачу, що вони хочуть, що вони йдуть, і батьки йдуть, і вони, діти є. Кажуть, що в Херсоні усі діти виїхали. Ні, це не так. Заняття у бомбосховищі театру відбуваються двічі на тиждень. Організатори кажуть, головне, що відвідувачі почуваються у безпеці, а майстер-класи дають змогу бодай на деякий час забути про війну. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, П'ятий канал. Містом на коні. У Черкасах місцевий козак майже не користується громадським транспортом, натомість переміщується у справах верхи. Він уже став місцевою знаменитістю та героєм роликів у соцмережах. Із черкаським козаком познайомилась Яна Лимаренко.
Поміж автівками на коні їде додому черкаський козак Володимир. Він майже не користується громадським транспортом і виїздить верхи, коли, напевне, знає, що буде де свій копитний транспорт припаркувати. Головне, що вона не боїться машин. Ну, якщо вже чересчур здорова, то є такі маленькі нюанси. Ну, в основному нормально, все без проблем. Тож, роки тренувань. Вдома козака вже чекає товариш Іван. Далі разом поїдуть у місто бричкою. Кобилу Галу запрягають у найкращі обладунки. Перехожі від козацької компанії у захваті. Дуже потрібно. Якби по селам були і корови, і коні, і овечки, то це наша Україна. А так оце пересіли всі на лімузини, і тому якось воно сумно. Вирушають товариші в центр міста. Кобила цокоче копитами по асфальту, оминає транспорт. Уперше на коні Володимир виїхав після початку повномасштабного вторгнення, щоби підняти черкасцям національний дух. Ну, треба було якось чим-то помогти, чим зміг. Подумав, що взяти рапорт і підняти дух тоді, як не можу так зробити. Оце і пішла перша ідея. А потім вже я їздив в город на базар і туди, потім вже по своїм хазяйствам ділам. Тому що на транспорті недовго, сам собі сів, сам собі доїхав. І з товаришем Іваном їздить часто за компанією. Не оминають ані центр, ані заторів. Увага перехожих чоловікам до душі. Вони кричать «Слава Україні! Героям слава!» Вони... Я козак, це пидло, ця підходила. А я хахлушка, я не казав. Черкаські козаки кажуть, їзда містом та національний одяг мають і виховну мету. Покоління молодих людей треба виховувати в дусі своєї держави, своєї мови, культури, спорту і всіх їх носіння. Це тоді росте повноцінна нація. Це старе покоління, воно живе тим пережитком. А от молодь і дітей вчитися, це дуже-дуже потрібно. Володимир планує надалі їздити містом під цокіт копит. Каже, мріє, щоб у Черкасах більше екологічного транспорту і менше гучних автівок. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. Такою була остання інформація в цій годині. О 13:00 в цій студії буде працювати моя колега Катерина Кельбус. Так що зустрічайте і спокійного нам усім дня. Українські воїни героїчно стримують російську навалу. Весь цей час фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» допомагає війську ставати сильнішим. Ворог знає. Україна та її захисники боротимуться до останнього подиху. Адже наша чи не найголовніша зброя – у єдності. Будьмо гідні тих, хто нас захищає. Підтримуємо свою армію разом. Фонд «Повернись живим».